спортивний кварцевий чоловічий годинник Vesta Power. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це м'який та якісний каучук. Щоб налаштувати наш стрілочний час, потрібно витягнути штифт, який знаходиться справа посередині, витягнути до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Щоб налаштувати електронний час, потрібно тричі натиснути нижню ліву кнопку. У нас почало блимати секунди в верхньому цифроблаті. Верхньою правою кнопкою можна збити секунди до нуля. Нижньою правою кнопкою переходимо далі на години. Верхньою кнопкою налаштовуємо потрібне значення годин. Нижньою кнопкою переходимо на хвилини. Знову верхньою правою обираємо хвилини, натискаємо нижню праву. У нас блимає зараз місяць. Обираємо місяць, знову переходимо нижньою правою кнопкою на дату. Обираємо дату та знову натискаємо нижню праву. В нижньому цифроблаті в нас блимає день тижня. Дні тижня йдуть скороченням англійською мовою. Обравши день тижня, натискаємо знову нижню праву кнопку. У нас починають знову блимати секунди в верхньому цифроблаті, отже ми налаштували основний час. Натискаємо нижню ліву кнопку та фіксуємо налаштування. Щоб перейти в наступний режим годинника, натискаємо нижню ліву кнопку. ST – це в нас секундомір. Щоб запустити секундомір, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, пішли мілісекунди та секунди. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Щоб збити до нуля секундомір, натискаємо нижню праву кнопку. Переходимо в наступний режим годинника нижньою лівою кнопкою. Наш основний час. Секундомір. Ал – це в нас будильник. Щоб увімкнути або вимкнути будильник, потрібно натиснути верхню праву кнопку. Бачимо, зараз у нас обидва режими вимкнені. Алм – це в нас будильник, налаштований на ті години, які ви обрали в лівому цифроблаті. Скорочення CHM – це в нас погодинний будильник. Тобто будильник буде лунати щогодини. Можна обидва увімкнути. Режими. Обидва режими вимкнути або увімкнути кожен почергово. Щоб налаштувати безпосередньо години будильника, потрібно натиснути нижню праву кнопку один раз. У нас починають блимати години. Налаштовуємо як і основний час. Верхньою кнопкою обираємо потрібне значення, нижньою перемикаємось між значеннями. Налаштувавши години, натискаємо нижню праву кнопку, фіксуємо налаштування. Також годинник має підсвітку, вона вмикається на верхню ліву кнопку. Підсвітка доволі яскрава. Також підсвітку можна увімкнути на нижню центральну кнопку, ось тут. Годинник має 5 атмосфер водостійкості, зараз перевіримо його у ємності з водою. Опускаємо годинник у воду, бачимо, що корпус повністю у воді. Перевіряємо. Секунди йдуть, з годинником все добре.